так швиденько входимо відразу в тему. Президент Петро Порошенко вчора звільнив з посад 4 суддів. Тому запитання до вас, шановні слухачі, чи збільшилась у вас довіра до наших суддів і, власне, чим є ці звільнення? Торжеством справедливості чи спробою імітувати судову реформу? Ну а поки що це запитання адресуємо відразу нашому гостю. Михайло Жернаков, суддя, експерт групи реанімаційного пакету реформ «Судова реформа» в нашій студії. Доброго дня. Доброго дня. Колишній вже суддя. Вже колишній. Вже експерт. Вже експерт, так. А чому колишній суддя? Вас теж звільнили? Я сам, я насправді дійсно добровільно пішов з посади ще минулого року, на початку року, коли побачив, що, по-перше, в судовій системі поки що не доводиться очікувати швидких і якісних змін, на жаль. А по-друге, коли зрозумів, що в громадському секторі я набагато більш ефективний, власне, для судової реформи і для верховенства права. Ну, вас таких, я так розумію, небагато. Звільнених на добровільних засадах? Думаю, що ні. Нам треба визначити критичний для існування перелік напрямків, тому що судова реформа критична в нас. Будь-яку реформу нашу можна згорнути банально до того, починає працювати у нас спеціальна антикорупційна прокуратура, все розшибається в судах. Корупція не рухається. Ми там пробиваємо адекватне виборче законодавство, оскаржується в судах. Ми там відкриваємо реєстри закриваються за рішенням суду буквально на раз-два. Виходить, що для того, щоб звільнити суддю, вірніше, щоб його не звільнити, достатньо мати 5 прихильників у тому ж суді, в якому ти працюєш. Це вийде такий 9-річний суд недоторканний. Тобто фактично нівелюється це право. Ні, в принципі, сама ідея, щоб звільняв Конституційний суд в тих випадках, коли є для цього підстави, наприклад, за станом здоров'я, 65 років чи там 70, що там за загальним обставинам. За загальним. Тобто, чому ні? Це формальне. Якщо це а буде от навіть порушення присяги, я погоджуся, що тут може бути ризик. Тут серйозно. Це конфлікт інтересів, насправді. Звичайно. Власне, коли ми говоримо, як робити судову реформу в Україні, і коли ми собі задали це питання, це все зводиться до побудови цих двох колон. На жаль, в Україні на сьогодні немає ні цього, ні цього. Ні незалежності немає, тому що судді далі залежні в Конституції і в законі закладено оці механізми залежності суддів від виконавчої влади, від законодавчої влади в тому числі. Натомість, коли оцю незалежність взяти і надати цій системі, яка грабові дала чисті ряди свої і взагалі якість і довіру і все решта, так приблизно як у нас і так, як і в Словаччині, то вони просто замикаються в собі і продукують, так само репродукують, потім кажуть, слухайте, так ми тепер самі все будемо вирішувати. Обговорення – це супер важливо, насправді. Це комунікація змін. Це без цього, як на мене, неможлива взагалі жодна реформа. Тому що якщо ти народу не поясниш, що ти робиш, для чого ти робиш, потрібно починати, власне, будь-яку реформу з того, щоб зібрати думки людей стосовно того, що так, що не так, що потрібно змінити, чому, в який спосіб. 100% ілюстрація, негайно, всіх суддів звільнити. Заборона розглядати в судах будь-які зізнання звинувачених у своей вине. Значит, тут была выборность судей на местах. Это касается городских судей, местных судей, но не всех. Поднять зарплату суддям. Було, да? Тут ще ідеї, будь ласка, стосовно судів або органів внутрішніх справ. Зупинити круговорот невиконань судових рішень. В цілому участь громадськості ми обводимо 25 колами. Скасування привілеїв плюс недоторканність. Колеги, нормально? Я вас вітаю, мої молодці. Аплодисменти, я думаю, що ми це... Увага!